Здавна у ніч на Андрія дівчата ворожили. Вважалося, що це свято допомагає незаміжнім дівчатам дізнатися свою долю. Попри увесь скептицизм, сучасні панянки донині вірять у стародавні ритуали. Я вірю у те, що ворожіння збувається. Я ворожила, писала на папірцях ім'я хлопців, ложила під подушку і уранці, коли ставала, витягала папірець з ім'ям. Я теж вірю, що ворожіння ці збивається. На справжніх вечорницях не обходилося і без парубків. Для них готували спеціальне дійство – кусання калити. Є таке повір'я, хто вкусить калиту, тому цілий рік світитиме сонце, тому буде добро в домі. Цього разу пощастило всім учасникам, вони таки скуштували обрядовий хлібець. Тож варто сподіватися, що вдача буде їхнім постійним супутником і в дорослому житті. Тетяна Пресикар, Олександр Галян, Подільська панорама.